Щирі вітання прихильникам ТРК «Надвірна». В етері програма «Гість-студії». І сьогодні нашим гостем є голова Надвірнянської районної ради Іван Гурмак, з яким ми проговоримо про звіт за 2019 рік. Вітаю вас. Доброго дня. Ваш звіт за 2019 рік. Як працювала рада? Протягом 2019 року Надвірнянська районна рада працювала як єдиний злагоджений механізм. Це вже передостанній рік нашої каденції. І протягом 2019 року ми спільно з депутатським корпусом, з виконавчим апаратом розглянули 104 питання і провели 7 сесій Надвірнянської районної ради. Одна сесія була позачерговою, на якій розглядали питання, що стосувалися мораторію на продаж землі сільськогосподарського призначення. Ви знаєте, що в нас є зараз тема, яка дуже жваво обговорюється в державі – це ринок землі. І хочу вам сказати, що депутатський корпус Надвірнянської районної ради проти цього. І ми одностайно проголосували про те і звернулися до центральних органів виконавчої влади, до президента України, про те, щоб до 2025 року цей мораторій діяв і продаж землі на території України сільськогосподарського призначення не відбувався. Ще одна тема, яка так само є болючою для кожного українця, в тому числі для кожного мешканця нашого Надвірнянського району, це тема війни на Сході. І коли ви знаєте ці славнозвісні угоди мирні, мінські, за формулою Штайнмайєра, якої ніхто з українців до кінця не може зрозуміти, так? Ми так само проголосували проти цього одноголосно і спрямували ці звернення до органів виконавчої влади, до Кабінету міністрів, до Президента України, до Верховної Ради України. Що стосується самої господарки, то я трошки розкажу, як працює Рада загалом. Перед кожною сесією Надвірнянської районної ради у нас відбувається День депутата. Це така форма роботи, коли збираються депутати районної ради і попередньо обговорюють ті основні питання порядку денного, які виносяться на чергову сесію. Після цього відбуваються профільні комісії Надвірнянської районної ради. У нас є 6 комісій. Кожна з них відповідає за певну ділянку і певну сферу роботи нашого району і розглядає ті профільні питання, які їй належать до віддання. І так протягом року ми, знову ж таки повторюсь, провели 7 сесій. Жодна сесія в нас не була зірвана через те, що не було кворуму. І, в принципі, робота тривала так злагоджено, надійно. Якщо говорити про соціально-економічний розвиток нашого району, то основними здобутками і досягненнями у 2019 році я би хотів відмітити те, що ми по освіті відкрили інклюзивно-ресурсний центр. Ви знаєте, там, де на базі, де колись знаходилася вечірня школа і громадські організації деякі районні, ми створили інклюзивно-ресурсний центр. З районного бюджету на капітальний ремонт приміщення було виділено кошти в сумі 600 тисяч гривень. І ті діти з особливими потребами, які є у нас в районі, вже сьогодні, на сьогоднішній день, можуть нормально і в хороших умовах проводити ті свої навчання, ту свою реабілітацію, я би так сказав, якраз в цьому інклюзивному ресурсному центрі. Крім того, досягненням є перекриття загальноосвітньої школи в селі Тисменичани. Великий об'єкт, велика школа. Знову ж таки, дуже багато коштів районного бюджету було закладено на цей об'єкт. Ми провели ремонт, і в тому числі ремонт санвузлів і ремонт Стримбівської загальноосвітньої школи. Ми частково перекрили приміщення дитячого навчального закладу в селі Красна, звідки так само виділялись кошти з районного бюджету. У сфері медицини цього року в межах тих реформ, які відбуваються в державі, ми на базі наших лікувальних закладів утворили комунальні підприємства, які є на сьогоднішній день власністю районної ради, і ми є засновниками цих комунальних підприємств.
Це, ви знаєте, первинна медико-санітарна допомога, комунальне підприємство районної ради. Ми призначили керівника, потужного керівника, як на мене, яка досить непогано і добре справляється зі своїми обов'язками, тому що це є для нас всіх нове, і в тому числі і для медиків так само. Ми утворили комунальне підприємство «Центральна надвірнянська районна лікарня», де, знову ж таки, Сергій Васильович Ємельянчук виграв конкурс і став директором цього комунального підприємства. Утворили комунальне підприємство «Дитяча лікарня Надвірнянського району». Вже в рамках реформування того, яке відбувається, ми зараз як засновники і як причетні районна рада і взагалі громада району до утворення цих комунальних підприємств, відповідно, маємо фінансові зобов'язання перед цими підприємствами. І вже для того, щоб з квітня місяця, для прикладу, запрацювала вторинна ланка, тобто наша центральна районна лікарня, комунальне підприємство наше, нам потрібно було виділити кошти з районного бюджету на придбання відповідного обладнання, щоб Національна служба охорони здоров'я змогла забезпечити їм можливість надання тих пакетів послуг, які потім будуть надаватися безкоштовно жителям Надвірнянського району, нашому населенню. Таким чином, з районного бюджету було виділено 2 мільйони гривень для центральної районної лікарні і 1 мільйон гривень для дитячої лікарні. Також хочу відзначити, що долучилися фінансово об'єднана територіальна громада Делятина і Надвірнянська міська рада. Так само вони частково фінансово допомогли для того, щоб ми могли з квітня місяця впровадити цю реформу в дію. З одної сторони, прикро, що держава, десь проводячи реформи, не може самотужки забезпечити їх фінансовий супровід. І це лягає на плечі місцевих бюджетів, в тому числі районного бюджету. Але з іншої сторони, робиться все на краще і робиться все для того, щоб мешканці нашого району, жителі нашого району змогли отримати належним чином медичні послуги. У сфері культури рік був так само у нас досить цікавий. Ми провели кілька фестивалів. Це фестиваль Ginger Fest на Пнівському замку, на замку Куропатова, де відбувалися лицарські поєдинки, схожі до тих, які колись були в часи середньовіччя. Було багато учасників, гостей. Загалом цей фестиваль співфінансувався так само з державного бюджету, Міністерство культури виділяло кошти, але ми долучалися і районним бюджетом так само до співфінансування. Провели фестиваль, вже традиційно «Файне Різдво» у Надвірні. Знову ж таки, багато учасників взяли в ньому участь. У нас були гості з-за кордону, приїжджали своїми колядками румуни з міста побратима, яке є місто-побратим нашого міста Надвірної, місто Шамку-Тамари. Ви говорите за рік 19 чи вже за цей 20-й рік, «Файне Різдво», чи за той і за цей рік? Ну так, фестиваль якби розпочали минулого року, а завершили. Він був запланований у 2019 році. Так, і кошти, які передбачались на фестиваль, так само були закладені у 2019 році. Але оскільки ми святкуємо Різдво якби по старому стилю, і у нас так виходить, що ми частково захоплюємо минулий рік і завершуємо святкувати вже цього року. Так. Фестиваль тривав майже місяць часу. Ще повторюю, що дуже багато учасників. Знову ж таки, нам вдалося це реалізувати. Щорічно ми по черзі один раз проводимо фестиваль стрілецької повстанської пісні імені Софії Галечко і фестиваль чоловічих хорів «Вознесись, Україна». Це то, що стосується культури. Крім того, дуже багато інших заходів. Ви знаєте, що всі заходи, які відбуваються в районі, вшанування пам'ятних дат, відзначення Дня Незалежності, Дня Конституції, це так само все проходить через, в тому числі через співфінансування районної ради і реалізовується нашим відділом культури і структурними підрозділами адміністрації. Ще хочу сказати по спорту. В нас, ви знаєте, наша школа Олімпійського резерву, спорткомплекс, у нас є багато громадських організацій спортивного напрямку, які ми співфінансуємо.
І так само багато було заходів у 2019 році, які проводились в напрямку спорту. Крім того, ми відкрили 5 спортивних майданчиків протягом 2019 року у районі і один з них в місті Надвірна. Це в Білозореній спортивний майданчик з штучним покриттям, це майданчик для гри в волейбол в фізико-математичному ліцеї. На території біля першої школи, на території парку відкрили штучним покриттям майданчик, знову ж таки, для першої, для другої школи, де діти можуть грати у футбол. І майданчик по вулиці Богдана Хмельницького в місті Надвірна за співфінансування районного бюджету та міської ради для потреб дітей такого малого віку, тому що він складається з кількох елементів. Тобто, як спортивний майданчик – це силові тренажери, і як ігровий майданчик – це для дітей такого дошкільного віку. Для дітей молодшого віку. От. Ну і, в принципі, хочу сказати, що завдяки тому, що робота була злагодженою в 2019 році, як між депутатським корпусом, так і з гілкою виконавчої влади, з районною державною адміністрацією, нам вдалося дуже багато чого реалізувати. Так само надіємося, що цього року, останній рік нашої каденції, можливо, він буде неповний, не знаємо, чи вибори відбудуться в жовтні місяці, чи, можливо, ще якось законодавець це буде регулювати, але надіємося на те, що якраз зможемо ще якісь поставлені перед нами, нашими виборцями, цілі і завдання реалізувати. Як проходить, власне, процес децентралізації у районі? Які виникли, може, питання перед громадою, від громади до вас? Процес децентралізації, ви знаєте, що утворилася в нас ще одна об'єднана територіальна громада, Пасічтянська. Буквально вчора була опублікована постанова Кабінету міністрів України, яка визнає цю громаду спроможною, тобто громада зможе перейти на прямі співвідносини фінансові з Кабінетом міністрів і з обласною державною адміністрацією. До сьогоднішнього дня, від часу творення, хоч там відбулись вибори депутатів, вибори голови, але до сьогоднішнього дня ще перебуває на фінансових відносинах з районом. Тобто через нас проходять субвенції як по медицині, так і по освіті, ну і по інших сферах. Деякі моменти децентралізації десь трохи, знову ж таки, ну, якби негативно позначаються на тому, що ми змушені проводити співфінансування з районного бюджету. От, наприклад, наведу вам такий приклад, що стосується центральної районної лікарні. З 1 квітня, якщо вони переходять на прямі відносини і буде фінансуватися оплата послуг лікаря Національної служби охорони здоров'я за певний перелік наданих послуг, то в нас зараз постало питання з нашим військовим комісаріатом, тому що кожного року два рази в рік проводиться призовна кампанія, ви знаєте, зараз вона розпочалася і буде тривати до кінця травня місяця. І військово-лікарська комісія, якби, виходить неврегульована законодавчо, хто має здійснювати оплату праці цих лікарів. Тому що вони, якби, не надають послуги, ті, які передбачені центральною районною лікарнею, в тих пакетах, про які ми говорили, так? Але вони все одно здійснюють свою діяльність, проводячи обстеження на військовому комісаріаті тих призовників і тих хлопців, які мають іти до війська. Це постало таке питання, і знову ж таки до нас звернувся директор КНП «Надвірнянська центральна районна лікарня» з тим, щоб ми проводили оплату за рахунок коштів місцевого бюджету, тобто районного. Ну, я десь з цим не погоджуюсь, тому що до моменту, допоки децентралізації як такої не було, ці оплату лікарів, тих, які беруть участь на військкоматі і задіяні до військово-лікарської комісії, здійснювались через центральну районну лікарню. Зараз брати весь тягар оплати їхньої праці на Надвірнянський район, на районний бюджет, не враховуючи
ОТГ, які створені, не враховуючи того, що наш військкомат ще обслуговує Яремчанську зону, тобто Яремчанська міська рада так само мала би долучитися до цього фінансово. Ми десь провели ряд нарад, і я думаю, що така ситуація, напевно, по всій державі знову виникає. І якщо вона не буде врегульована на рівні державному, то дуже важко і дуже сутужно прийдеться нам. Тому що з кожна з громад і Надвірнянський район, мається на увазі районний бюджет і бюджети кожної громади, а так само Яремчанський, змушений буде проводити оплату праці тої військово-лікарської комісії. Крім того, стикнулися з проблемою реорганізації нашого військового комісаріату. Має бути створений територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Для цього треба провести відповідні зміни і реконструкцію того приміщення, яке в нас є. Приміщення належить громаді району, але перебуває на балансі якби, в Збройних сил України. Тобто ми їм дали в оренду, і вони за 1 гривню користуються даним приміщенням. Дійшли до такої формули, що 40% на ремонт дає Міністерство оборони України, а 60% якби мало лягти на плечі Надвірнянського району. І знову ж таки постає питання, а Яремчанська міська рада мала би долучитись? Мала би, тому що їхні призовники, знову ж таки, приходять сюди, проходять комісію, тут зберігаються їхні архіви, їхні справи, тут працюють ті працівники військового комісаріату, які обслуговують два райони, і в нашому районі 4 ОТГ. І ще одне питання, яке є досить актуальним і досить наболілим на сьогоднішній день, це питання забезпечення інсуліном. Це, власне, проблеми вже, які почали з січня, так? Це вже проблеми цьогорічні, так. Але які в процесі тієї реформи, яка відбувається, якраз виходять цього року першочерговими, які треба вирішити і приймати якісь рішення чи щодо фінансування, чи до звернення до вищих органів виконавчої влади, до Кабінету міністрів, для того, щоб це забезпечити. В державі діє програма, згідно якої всі хворі на цукровий діабет мають бути забезпечені безкоштовно інсуліном. Так. На жаль, протягом останніх років держава свої зобов'язання в повній мірі не виконує. Тобто ми кожного року за рахунок коштів районного бюджету здійснюємо дофінансування тієї програми. Такі ліки в нас відпускає комунальна аптека Надвірнянської районної ради, аптека номер 100. І якщо вже говорити на сьогоднішній день, то державних коштів було рівно на перший квартал, і то частково. Якщо ми витрачаємо близько 300 тисяч у місяць, то держава забезпечила кожен місяць першого кварталу по 120 тисяч. Решту додавали ми. І вже з березня місяця знову ж таки постає питання про забезпечення ліками цих хворих на цукровий діабет. Аптека не може елементарно укласти угоду на постачання, тому що кожен постачальник цих ліків каже, загарантуй мені, чи заавансуй, чи покажи, що ти будеш платоспроможна і зможеш передбачити і потім реалізувати ці зобов'язання по оплаті. Ми 200 тисяч гривень при прийнятті бюджету на 2020 рік ми заклали. 200 тисяч гривень. На місяць якраз, чи на рік? Це якраз за цей квартал вона їх і використала. Тому що було від держави по 120 тисяч, у нас ще була невеличка заборгованість за минулий рік. І протягом цього періоду якраз до березня місяця вистачило тих грошей, щоб забезпечити людей інсуліном. Центральна районна лікарня, знову ж таки, не мають права не виписати рецепт. Вони зобов'язані, якщо людина хвора, і виписати рецепт. Коли людина вже приходить в аптеку номер 100, постає питання, чи є в наявності той інсулін. І ми десь зараз в такій ситуації, коли знову ж таки треба стукати і пробувати достукатися до Кабінету міністрів про те, щоб спрямували відповідні кошти на фінансування цієї галузі. Дуже побоююся, щоб не вийшло так, як у нас сталася ситуація з пільговими перевезеннями пільгових категорій громадян. Пам'ятаєте, як це була державна
повністю лягало на державу, якби державне фінансування. Перевізники здійснювали безкоштовні перевезення. Їм через управління соцзахисту від кількості здійснених перевезень держава компенсовувала відповідні кошти. В якийсь період часу держава від цього відмовилась, сказала, що органи місцевого самоврядування мають це забезпечити. В силу того, що ми не маємо можливості такі фінансові втрати нести, ми на сьогоднішній день маємо просто таку ситуацію, коли перевізники здійснюють перевезення тих учасників бойових дій, пенсіонерів, але їм за це ніхто не компенсовує. От я боюся просто, щоб держава так само не зняла з себе зобов'язання по інсуліну, і щоб завтра це не стало трагедією для кожного. Бо витрати сам районний бюджет, чи місцевий бюджет, чи бюджети об'єднаних територіальних громад не в змозі понести. Тому що в нас в районі є на сьогоднішній день 373 особи хворі на інсулін. Це в тому числі і діти. Ну, дітей маленька частина, але є. Переважно особи старшого віку, які отримують тільки пенсію і відносно не можуть купити собі ці ліки. Бо зараз у нас така ситуація в державі склалася. Власне, чи вважаєте, що ви це пов'язано з ситуацією в державі, така проблема з інсуліном зараз? Власне? Пов'язано тільки з державою, пов'язано, тому що якщо б було державне фінансування, проблеми якби такої взагалі не було. Ми вже навіть згідні на співфінансування, але повністю покладати відповідальність за фінансування от ліків, от таких препаратів, які життєво необхідні для людей, покладати на місцеві бюджети і не передбачити якби їхню компенсацію. Нехай би вони цільово направляли на район, знаючи, скільки мешканців хворих. В середньому ми знаємо вартість, це приблизно 1000 гривень обходиться в середньому вартість інсуліну для хворого на місяць. Спрямуйте ці кошти в район. Ми вже собі раду дамо, ми розподілимо. Але якщо немає навіть частини співфінансування, навіть половини немає, а менше половини, дуже важко. От з такими проблемами стикнулись на початку 2020 року, але будемо старатися якось їх вирішити позитивно. Бо громада від нас чекає позитивних рішень, позитивних дій. Чи є, може, ще якісь проблеми, які виникли, власне, з початком нового року? З початком нового року? І, може, мають коріння там ще в минулому році? Є проблеми, тому що, живучи в час реформування, завжди не знаєш, як поступати далі. У нас, от я завжди казав, що от наша проблема децентралізації, добровільності оцієї, вона ще дуже нам відгукнеться. Так, як ми маємо, от, наприклад, зараз. Ви знаєте, що район буквально розірвано на шматки. Якщо говорити по принципу добровільності, Бистриця, наш населений пункт, висловила бажання бути в Яремчанській, в тій Поляницькій об'єднаній територіальній громаді. Їх там підтримали, і ми втрачаємо один населений пункт. Я не кажу, що він вже районний, але він би міг бути в об'єднаній громаді, ті, яка... Надвірнянський мати, на... так? Так, ну, Пасічнянський. А, Пасічнянський, Пасічнянський. Пасічнянський в об'єднаній громаді. Знову ж таки, така сама ситуація у нас склалася по Тисменичанах і по Кам'яні, які виявили бажання перейти до Івано-Франківської об'єднаної територіальної громади. Вони межують з Тисменицьким районом, і якраз їм це дає можливість територіально. Люди висловили таке бажання, і по принципу добровільності івано-франківські депутати не проти, ми знову втрачаємо два населених пункти. І то в тій громаді, яка не є дуже платоспроможною, як на мене, Переріслянській, що їм втрачати населених пунктів не можна. Засаджівку ми вже перестали говорити, але це перший був населений пункт, який так само виявив бажання піти до Коломиї, і ми їх так само втратили. От такі проблеми. Не кажу, що розірваний район, тому що закінчиться децентралізація району, як такого не буде. Але та об'єднана громада Ланчина без Саджівки, так, Переріслянська без Тисменичан і Кам'яни, і Пасічнянська без Бистриці, вони, напевне, таки втратять. А зато інші райони будуть багатшими, тому що будуть отримувати ту ж саму інфраструктурну субвенцію на кількість сільського населення, яке до них ще доєдналося. Як думаєте, чому виникають власне такі проблеми, що села не хочуть об'єднатися з тими громадами, йдуть до інших? Від чого це залежить, на вашу думку?
На мою думку, я, будучи на місці законодавця, я би принцип добровільності не прописував. Якщо на місцях було дано завдання районним державним адміністраціям сформулювати і сформувати ці, якби, перспективні територіальні громади, як вони мають бути, скільки туди має входити населених пунктів, де має бути центр, де краща інфраструктура, так? І от як це подали, так треба було законодавцю затвердити. А принцип добровільності якраз оце все погубив, тому що почали пробувати, а ми туди не хочемо, а ми хочемо іншого, а ми не хочемо, щоб центр був там. Ну, наші люди такі є. Знаєте, там, де два українця, три гетьмани, і кожен хоче керувати, кожен ковдру на себе більше натягує. І воно якраз довело до того, що ми і частину сіл в районі втратили, і відповідно громади втратили ці населені пункти. Я, наскільки знаю, по польському принципу і по польському законодавству, у них це було все чітко. У них держава одним днем постановою Кабінету міністрів, законом це прописали і зробили, і все. І вже з наступного дня працювали. А ми товчемо воду в ступі, сказали, а ніхто не знає, яке буде Б, а де ще я. І от реформування, якби воно почалося, початки задані, але ніхто не знає, як воно має завершитися. Ну, є надія, що вже жовтень місяць, хоча на законодавство, на законодавчу гілку влади зараз на парламент дуже багато викликів є, от функцій, наприклад, таких, добре, як долучати ті населені пункти, от в мене питання виникає, як долучати ті населені пункти, які не виявили бажання, не виявили бажання до жодної громади, так? От, наприклад, ми маємо Білі Ослави. Вони до Делятинської об'єднаної територіальної громади не відійшли. Принцип добровільності в них такий спрацьовував, вони собі хочуть бути самі по собі. Але таке неможливо, так? Ну, таке неможливо. Як їх примусово тепер доєднати? Примусово. Добре, якщо доєднати їх примусово, ну, можливо, тоді тисменичани примусово повернути. І оці всі моменти, кажу, законодавець має літо часу, чи як вважаєте? Літо часу, щоб на законодавчому рівні ці всі моменти врегулювати. І щоб вже на жовтень місяць, коли, знову ж таки, як має відбутися ліквідація адміністрацій, районних рад. Якщо ми сьогодні майно, яке є в комунальній власності району, передаємо в об'єднані територіальні громади. Хто буде передавати міській територіальній громаді майно? Району. Чи це має бути створена якась тимчасова комісія? Чи буде продовжено термін дії тої районної ради, поки вони перехідний якийсь період, поки не передадуть майно? Ніхто цього не знає. На сьогоднішній день всі, як, знаєте, як сліпі кошенята, чекаємо, куди нас приведуть. Більшість є, в принципі, як на мене, маючи більшість таку в парламенті, тверду, зараз можна приймати любе. Любий закон підганяти так, як ти бачиш розвиток країни далі. Головне, щоб це було в правильному напрямку. Щоб ми зараз не поступилися ще на кілька років назад і знову нам не розказували, що ми маємо дружити з тими, хто з нами сьогодні воює. У нас це було зрозуміло, ці закони, які там встановлюють для наших громадян, власне. От як розмова тут наша до кінця, як ви підсумували рік 19-й? Він був вдалим чи ні? Чи не дуже? Загалом, як на мене, був вдалим. І я дуже надіюся, що 2020 буде не гіршим, і що ми протягом цієї каденції, як депутатський корпус весь, так і кожен депутат на своїх округах зможе прозвітувати, зможе сказати, я протягом отого року зробив те, протягом того те. Я гідний бути представлений чи в об'єднаній територіальній громаді, чи, можливо, в обласній раді. Це вже кожен буде для себе визначатися. Але, знову ж таки, саме головне, і з чим ішов я, людям, допомогти людям. Якщо ми перекрили, засклили, щось поміняли в будь-якому населеному пункті району, навіть зараз, якщо треба, то й допомогти чи співфінансувати якусь об'єднану територіальну громаду, немає проблем. Ми маємо, знову ж таки, проекти обласні, де співфінансування 10%. Ну, якщо тобі дають 8 мільйонів, ти можеш знайти 800 тисяч в районі, правда? Але реалізувати якийсь проект можна. І от дякуючи тому, що депутатський корпус злагоджений,
кожен розумів, що хоч чуть-чуть, але він на своєму окрузі для своєї громади, але він буде робити. В той же час він підтримує свого колегу-депутата на його окрузі. І ми протягом цих 4 років так працювали. Надіюсь, що спрацюємо до жовтня місяця і все буде у нас гаразд. Отож, наша передача пішла до кінця. Хочу нагадати, що гостем був голова Надвірнянської районної ради Іван Гурмак. На все добре. До побачення.